Так от, 1000 гривень та, 1000 ця і дошка 1000. Скільки буде? 3000. Ну. А чого ти не віриш? А я скільки купив? 20 гривень. Я всі, якщо вдарю, то я буду підрасу. Якщо я не вдариш, так. Диви. Що ти скажеш, не? Я не знаю. Приморок. Зоран Приморок. І гравець є в тенісі. Приморок. Фамілія. Ну. А ти що пише? О. Оф мінус. А там що пише на ракетці, типа, знизу, ні, знизу. Butterfly. А знизу? Butterfly. А тут? Butterfly. А тут? Де? Тут. Бонік. Донь. Тонік. А тут? Чуєш, а що ти їш за дурновату? Баракуда. Баракуда. А тут? А ні, все, давай. Чекай. Єбаш. Ну, розкажи, не розкажеш за теніс, типа. Чуєш, а розкажи мені, подивай, то 3000, а я скільки дав? 20. І що, це помилка з бушки? Так. А де твої? То я знаю.